Ladies and gentlemen, welcome to my English class. I will be happy to help you learn. Всім привіт! Я Оксана та зі мною вчити англійську легко. Як ви бачите, я на побаченні. Знаєте чому? Тому що приходить Saint Nicholas Day. Saint Nicholas Day – це день всіх закоханих. Day when all people are in love or pretend to be in love. Це день, коли всі вдають себе закоханих або насправді, можливо, закохані. Отож, давайте згадаємо, що Saint Nicholas Day святкується 14 лютого для того, щоб розігріти наші серця у таку холодну зиму. Взагалі, хочу наголосити на тому, що хоча, можливо, це і не американське свято, саме походження та релігія подарунків, цукерок та валентинок пішла звідти. Тому давайте вивчимо основні фрази, які допоможуть вам у це чудове свято. А поки я чекаю свого Валентина, я розповім вам три основних фрази, без яких у цей день не обійтись. Перше, якщо вам пощастить, ви почуєте «Will you be my Valentine?», що означає «Чи будеш ти моїм Валентином?». Саме таке запрошення можна отримати, щоб потрапити в цей день у ресторан і щоб за вас заплатили. Потім, якщо цю людину ви знаєте давно і ви відчуваєте, що є почуття, ви, звісно ж, почуєте «I love you», що означає «Я тебе кохаю». І найзаповітніша мрія кожної дівчини – це почути «Will you marry me?». «Will you marry me?» означає «Чи вийдеш ти за мене заміж?». А я почекаю, можливо, і мені запропонують. Якщо ви запитаєте мене, чим я займалась увесь вчорашній вечір, то я вам скажу, що я готувала валентинку. Тому що у цей день people exchange valentines. Люди обмінюються валентинками. They carve hearts from paper to give it to other people, to their loved ones. Вони вирізають з паперу сердечка в знак того, що вони комусь дарують своє. So enjoy this wonderful holiday. I really wish you find your great love and you spend all your life together. Because Saint Valentine's Day is an amazing holiday and opportunity to find your special one. Вчіть англійську з нами та не переключайтесь!